Всім привіт! Сьогодні буде дуже круте відео. Ви о цьому скучали. Угадайте що? Барабанна дроб! Це не шпіони восьма часть. Я думаю, це восьма чи дев'ята часть. Я не знаю, чи це восьма чи дев'ята. Бре. Короче, погнали. Чи восьма, чи дев'ята? Я рука Wednesday. Ну, рука із фільму Wednesday. I'll dance, dance, dance with my hands. And... Погнали шпіони. Ребята. Бачу, ну, Месі, Месі. Погнали. Це восьма чи дев'ята, я не знаю. Після цього відео я вам розкажу. Нам треба пробратися якось в мою кімнату. Ну тільки як? Блін, моя мама там стоїть пилісосить. Я це зробила. Ребята. Давайте нападем телевізор і подивимося. Восьма чи це восьма чи дев'ята часть. Ай! О! О! Зі мною все в порядку, я просто ударився там та й поставив на паузу. Беремо. Включаємо телек. Блін. Ну же. Последний раз. Ребят, сейчас все. Заходим на мій канал. Ребят, це дев'ята часть шпіони. Восьма часть була два дня назад. Ось ця восьма часть, якщо ви хочете подивитися. А ось всі часті моїх шпіонів. Ось. О. Всі мої часті шпіонів. І да, це восьма часть. Ой, це дев'ята часть. Бре. Далеко глаза сюди. Там пылесосы. Все.
Я думаю, воно, да, воно тут пылесосы. Значит, нам не буду больше заходить. Подожди, шпионы. Кстати, сегодня выйдет и 10-я часть. 10-я. Что, прости? Да-да-да, 10-я. Короче, моя мама, она там, дось там входа, дось там. Если не побачите, поставьте лайк. Нам треба якось прибрати вона на кухні. А це ж візді. Бачите ви її? Ой, вибачте. Що? О, ви її бачите? Пілісос, бачите, катається? Це моя мама пілісос. До моїх батьків в комуту. Легко и изящно. Все, мы у моих батьків в комнате. Буде 10-я. Кстати, буде виходить нова рубрика. Кстати, і сьогодні. Ну, ні, 10-я часть буде потім. Не сьогодні. 10-я часть буде десь через 3 дні, обіцяю. Сьогодні буде рубрика странна. Називається «Сіська». Ну, це буде дуже странна рубрика, я знаю. Ну, а це така рубрика, це ми беремо одіяло, засовуємо, ну, під наші футболки, кофти, і це отаке. І похож, ну, ви поняли, на грудь, отут. І типа ми біжимо, отак, і пригаємо оцією фейковою груддю на друг друга. Но ми захищаємося подушками, так що це може бути безпечно. Ну, не повторяйте цього дома, це я вам скоріше скажу. Обеді у нас тіли для самого себе. А, вийшло!